Доброго дня своїм глядачам бажає телеканал ЮА Донбас. В ефірі новини в студії Карина Луніна. До Маріупольського госпіталю МВС саме зараз військові везуть понад 7 тонн гуманітарної медичної допомоги. Обладнання привезли з Німеччини. Це підтримка від гуманітарного проєкту «Допомога Схід», який створили за ініціативи колишнього командувача Об'єднаних сил Сергія Наєва у квітні 2018-го. Що на цей раз передали з-за кордону, бачила Аліна Ященко. Військові завантажують в автівку лікарняні ліжка, ходунки для дорослих та візочки. Потім вантаж відправиться до Маріупольського шпиталю, де лікують правоохоронців. Інвалідний візок функції підіймання, опускання. Тобто, якщо треба хворого покласти, підіймати. Дуже гарна річ. Спеціалізовані медичні пристрої для дуже важких хворих, для поранених. Ну, скажу чесно, в 15-му я попав в госпіталь. Я не мав змоги лежати на такому ліжку. Я знаю, як це важливо, коли хворий може лікуватись, одужувати. За словами координаторів проєкту, переважно допомагають тим медичним закладам, що розташовані у прифронтових регіонах. Заздалегідь питають у лікарів, чого не вистачає. Так сформували список і до Маріупольської лікарні. За останні місяці поточного року на схід України в рамках проєкту «Допомога Схід» надійшло майже 30 тонн гуманітарних вантажів цільового призначення. Першу вантажівку загрузили, на черзі друга. Серед ліжок, візочків та матраців в цій автівці доправлять підйомник. Про його функції розповідає Володимир Любовецький. Підйомник електричний для хворих. Тобто він буде допомагати хворим для того, щоб з ліжка перекласти на каталку, на інвалідний візок. Не треба буде підіймати людину вручну. Днями подібну медичну допомогу доставлять до Сєвєродонецького військового госпіталю. Аліна Ященко, Артем Степанов. Новини на Суспільному. Гроші на лікування онкохворої Уляни Перевозчикової та Дмитра Шестака сьогодні збирали учні Волноваської школи номер 5. Діти разом із вчителями та батьками влаштували благодійний ярмарок у школі. На ньому продавали випічку, солодощі та різні поробки, які робили власноруч. 13-річна Марія Сидорук вдома випікала круасани. Дівчина каже, участь у ярмарку бере не вперше. Я решила принять участие в ярмарке для того, чтобы помочь еще людям, которые тяжело больны раком. Такое может случиться с каждым, и это правда очень страшно. Если есть такая возможность, нужно помогать людям. Сьогодні у нас благодійний ярмарок, на якому ми збираємо гроші перевозчикові Уляні. Це донька наших випускників. І Шестак Дмитрію Євгеновичу, який теж є випускником нашої школи, який хворіє на онкозахворювання. Минулий раз у нас ми зібрали 17 тисяч, 16 тисяч, 12 тисяч. За словами Тетяни Абрамової, подібні ярмарки в школі проводять щонайменше 2 рази на рік. Цього разу з продажу смаколиків школярі зібрали понад 15 тисяч гривень. Ці гроші сьогодні вони перерахують на лікування Уляни та Дмитра. На цю мить у мене все. Більше новин шукайте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок з редакцією за номером, що зараз на екрані. Оптимістичного настрою та лише гарних новин усім нам. І побачимось у цій студії о 17:00.